Історія розвитку у світлинах. В історичному музеї Яворницького відкрилася виставка «Обличчя нових громад». Вона про звичайних людей, які щоденною плідною роботою розвивають не тільки свої об'єднані громади, але й всю Україну. Успішність децентралізації через світлини розглядали й наші журналісти. Освітяни, фермери, медики, спортсмени та підприємці – усі ці люди різні за професією. Однак їх об'єднує одне – бажання щоденно змінювати життя в своїх громадах на краще та розвивати Україну. Про це виставка «Обличчя нових громад», яка експонується в музеї Дмитра Яворницького. Довгий час вже працюємо з громадами, зокрема Дніпропетровській області. Взагалі у нас зараз вже 10 областей в програмі і ми працюємо більше 5 років. Виставка для того, щоб показати, хто саме творить зміни в громадах. Фотовиставка розповідає про перебіг реформи децентралізації. На 55 світлинах – активні мешканці сіл та містечок, які живуть і працюють в територіальних громадах України. На відкриття експозиції приїхали і безпосередні герої виставки, які зафільмовані на фотокартках. Серед них і поліцейський з Новоолександрівської громади Сергій Шлума. Дуже приємно, до речі, стати частиною цих світлин і частиною виставки, оскільки ми безпосередньо приймемо участь в житті громади. Як стали, це було для нас новиною. Просто до нас приїхали в гості. Ми завжди готові до гостей. І так стали біля поліцейської станції, біля свого робочого місця, поруч з транспортним засобом робочим, сфотографувалися і бачите, який результат. Розказати відвідувачам виставки «Обличчя нових громад», хто ці герої та звідки вони – ось головна мета проєкту. Приїхала підтримати своїх земляків і пані Альона. Я дізналася, що проходить така виставка в історичному музеї, це цікаво. Дізналася про те, що є представники нашої Новоолександрівської громади, взагалі з Дніпропетровської області відібрали тільки дві громади – це Новоолександрівська і Петриківська. Я горжусь своєю громадою. Герої фотовиставки «Обличчя нових громад» доводять, що децентралізація – одна з найуспішніших реформ в Україні. З боку обладміністрації намагаємося всіляко підтримувати ті проекти, ті ідеї, які виходять від громад. І у 2020 році було реалізовано 800 інфраструктурних проєктів на суму більше ніж 1 мільярд 100 мільйонів гривень. В цьому році така робота продовжується. Виставка експонуватиметься в історичному музеї до 21 вересня. Далі продовжить свій шлях Україною. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».